знайти своє покликання та вийти на новий рівень мотивації. Все це можна зробити, якщо подивитися освітній серіал «Твоя суперпрофесія». Кожний випуск – це путівник для підлітків, які хочуть спробувати себе в омріяній справі. Перелік уподобань створили вихованці інтернатних закладів. До нього потрапила і професія режисер монтажу. Він злегка хвилюється. Так завжди, коли перебуває у фокусі камер, а не за ними. Юрій Резніченко – один із найбільш затребуваних в Україні режисерів монтажу. Його очима глядач бачить кліпи, фільми, рекламні ролики міжнародних корпорацій, найвідоміших брендів. Важно не то, наскільки там крута по статусу или как угодно работа, которую человек делает. Важно, насколько он доволен качеством своей жизни. Как бы у нас остаются либо нервы после работы, либо удовлетворение потом от того, что ага, вот я этот год провел не зря. Майже 20 років тому він зібрав свою першу відеоісторію і занурився в улюблену справу з головою. Своїм досвідом Юрій Резніченко ділиться з підлітками в освітньому серіалі «Твоя суперпрофесія». Я вот часто смотрю какие-то фильмы, я себя представляю и на месте актера это в первую очередь, как бы я это играл, а потом я представляю, как это все делается в монтаже. Монтаж это или трюки на сцене. Данило Стрільчик навчається у творчій школі, опановує акторську майстерність. Та хобі підлітка – цифровий світ. Вивчає його методом проб і помилок. Да, пытался. У меня были 3 попытки, 3 разных канала на Ютубе. К сожалению, все провалились, но все равно мне до сих пор это интересно. Серіал створений фондом Ріната Ахметова. У ньому розповідають, як безкоштовно і швидко набути фахових навичок. Перелік професій склали за уподобаннями вихованців інтернатних закладів. У масштабному проєкті «Твоя суперсила» взяла участь понад 1000 дітей. І тепер він набирає обертів онлайн. Амбасадор фонду та актор Андрій Дебрін визначає переваги такого формату. Що мені подобається, я теж в співпраці з фондом Ріната Ахметова, ми завжди мобільні, ми завжди готові до будь-яких ситуацій і завжди можемо змінитися. Ви завжди зможете побачити наші ролики в інтернеті. Тобто більша кількість аудиторії, тобто більший охват аудиторії ми можемо підключити до нашого проєкту. Це близько до діалогу, да? Ну, між ребятами, які шукають себе, ну, оскільки вони цей період життя переживають, і людьми, які, собственно, можуть розказати о своєму личному опиті. Своєї формули успіху Юрій Резниченко не приховує і залюбки ділиться з нею підлітками. Люди щасливими повинні бути, в першу чергу, остальное все далі. Тому не стоїть гнатися за якими-то стандартами і, ну, то, що модно, то, що круто. Лучше услышати себе і знайти своє щастя. Наталія Луба, Юлія Міншакірова, Євген Якунін. Деталі.